25 червня відбулося чергове засідання колегії Мелітопольської райдержадміністрації. До черги денного заходу було внесено три питання. Першим члени колегії обговорили соціальне забезпечення населення району, зокрема отримання пенсій мешканцями сільських територій. Начальник управління пенсійного фонду в Мелітополі та Мелітопольському районі Світлана Христова розповіла, що цього року розмір пенсії тимчасово не перераховується через те, що прожитковий мінімум залишився таким же, як і минулого року. Ми в цьому році не пересматриваємо мінімальні стандарти, ми почали з мая місяця виплачувати індексацію до пенсії. Ви, наверное, слышите, що сьогодні в кожній сім'ї є пенсіонери і обсуждається вопрос. У мене увеличили пенсію, а у сусіда не увеличували. Не увеличили. Чому? Тому що, от я підчеркиваю, 74,4% пенсіонерів доплати до мінімальних пенсій. А індексацію ми проводимо в соответствии з законом індексації денежних доходів населення. Вона індексується точно так же пенсія, як індексується заробітна плата. Також Світлана Христова назвала розмір середніх пенсійних виплат для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Інвалід війни першої групи, середня пенсія на території району складає 3722 гривні 90 копійок. Друга група – 367, третя група – 3097, учасники бойових дій, середня пенсія – 2898 гривень. На колегії начальник пенсійного фонду наголосила, що кількість відрахованих виплат до пенсійного фонду та бюджету району працюючими мешканцями територій невелика. Натомість на 100 працюючих громадян на селі приходиться значний відсоток пенсіонерів. Вот, например, Вознесеновский сельский совет. У нас на 100 работающих приходится 458 пенсионеров. Константиновский сельский совет на 100 работающих 415 пенсионеров. Поляновский на 100 работающих 398 пенсионеров. Астраханський на 100 работающих 316 пенсіонерів. На весь район лише 168 осіб отримують пенсію більшу за 3 тисячі гривень. Після виступу начальника міськрайонного управління пенсійного фонду, голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик зазначив, що в районі загальна кількість працюючих громадян більша, ніж за офіційними даними, але більшість з них працюють на міських підприємствах. Отже, всі відрахування надходять у бюджет міста. Районний очільник закликав сільських голів активізувати роботу з легалізації робочих місць на територіях. Другим пунктом черги денної колегії стала криміногенна ситуація на території району. Про кількість злочинів в селах розповів начальник Мелітопольського міськрайонного управління міліції Олександр Мальковський. Взагалі на території району за текущий період було завершено порядка 160 краж, кілька грабежей, 8 грабежей, 162 кражі, 8 грабежей і один розбій. Тобто, ну, в цілому це преступлення тяжке, хоча в порівнянні, опять же, все позиція порівняння по сравнению з городом Мелітополем, це, ну, далеко, слава Богу, відстає від цього порівняння. І будемо вважати, що населення району гораздо більше в правовому плані осознанно, ніж населення міста. Головний міськрайонний міліціонер розповів, що для патрулювання вулиць міста задіяно новостворений спецпідрозділ, який, можливо, будуть залучати і для забезпечення правопорядку в населених пунктах району. Патрулювання по населеним пунктам, як таковое, силами нашої патрульної служби не осуществляється, оскільки сил в даний момент недостатньо, і перекриваємо тільки город Мелітополь, і то, так сказать, используємо вспомогательні сили, це внутрішні війська. Сейчас, кроме этого, создано подразделение СКИФ, так называемое. Оно сейчас немногочисленное, но это так, для общей информации. Из числа граждан, ранее служивших милиции, изъявивших желание осуществлять свою дальнейшую, так сказать, деятельность в составе этого специального подразделения патрульной службы, называется СКИФ, я еще раз повторюсь. В Запорожье аналогично это Хортица и СКИФ – это для обеспечения несения службы на территории Бердянска и Мелитополя. То есть, возможно, если это будет в дальнейшем расширяться, мы будем использовать это подразделение для охраны общественного порядка на территории района. Олександр Мальковський розповів, що через брак кадрів у відділі міліції доречно було б встановити відеоспостереження на вулицях. Этот опыт уже применяется во многих городах успешно, когда
видеокомплексы, там, которые ведут запись происходящих событий и вот дают возможность, допустим, в случае совершения какого-то правонарушения или какого-то другого события, своевременно среагировать на него и там, зафиксировать его, так сказать, в видео в таком виде. Вислухавши начальника міськвідділу міліції, Олександр Мордик підкреслив, що криміногенний стан в районі вдалося б покращити завдяки муніципальній міліції. Будемо сподіватися, що питання створення муніципальної міліції буде вирішено, може, навіть в тікуші. Будемо на цьому сподіватися. Я думаю, коли це буде, тоді ситуація зміниться краще. То есть разные будут функции абсолютно выполнять милиция горрайонная, которая вот сейчас она единственная, скажем так, и муниципальная милиция. На це Олександр Мальковський зазначив, що найближчим часом на правоохоронну систему країни чекає чергове реформування. Ожидається, взагалі, кроме того, що переіменування як міліція на поліцію, по варианту, там, может, западному или российскому, неважно. И соответствующим образом будет структура меняться, планируется создание финансовой или, там, как она будет называться, фискальной полиции. Туда будут включены подразделения нынешние БЭП, там, подразделения по борьбе с организованной преступностью, налоговая. То есть финансовый блок такой, который будет иметь право и оперативно-розыскной деятельности, и следственной. Ну, это разные планы. Кроме того, в МВД как структуру включены уже сейчас, как мы знаем, это пограничная служба, МЧС туда вводится, миграционная служба, планируется введение даже исполнительных наказаний, органы исполняющие наказания тоже, как Министерство внутренних дел. По закінченні заходу члени колегії затвердили низку розпоряджень, спрямованих на вирішення озвучених проблем. У підсумку голова райдержадміністрації наголосив, що відповідальні за впровадження рішень мають сумлінно поставитися до завдань, які визначені членами колегії, і зробити практичні кроки в напрямку втілення їх в життя, а не працювати лише для звітності. Цього року через погодні умови жнива в Мелітопольському районі стартували на 2 тижні раніше, ніж у минулі роки. Починаючи з 6 червня в нас на території району, по 10 червня були високі температури, більше 35 градусів. Крім того, були суховії, які негативно вплинули на формування повноцінного зерна і в свою чергу прискорили збирання ранніх зернових культур. Наразі жнива розпочаті в підприємствах, де посіяно озимий ячмінь. Це і підприємство агрофірма «Злагода», і «Агровільний», і «Урожайне», і «Фрідом Фарм Тера», досвідне господарство «Відродження». Тобто ті підприємства, які було розпочато збирання з озимого ячменю і перейшли на горохи. Але через те, що з 10 червня на території району кількість опадів різко зросла, збір врожаю довелося призупинити. На жаль, деяким культурам надмірна волога завдала неабиякої шкоди. Ці опади погіршили проведення збиральних робіт. В основному це стосується наших горохів. І на сьогоднішній день площі поля з горохом у нас полегли, покриваються бур'янами. Фактично на сьогодні у нас горох убрано всього лише на площі 2%, тобто 25 гектарів. Всього 1450 гектарів у нас посіяно було горохів і є зараз до збирання. Та незважаючи на негоду, аграрії вже встигли зібрати половину врожаю озимого ячменю. Всього у нас на сьогодні зібрано ранніх зернових культур з площі 1175 гектарів, тобто це становить усього-навсього 3%. В основному ми збирання розпочали з озимого ячменю, у нас вже зібрано 800 гектарів озимого ячменю, тобто це становить 52% до площі збирання озимого ячменю. Врожайність озимого ячменю 26,3 центнера з гектару. Але якщо проаналізувати всю територію району,
району, то врожайність озимої ячменю коливається від 20 центнерів з гектарів до 34 центнерів з гектарів. Поки що надмірна волога не завдала шкоди посівам озимої пшениці, а пізнім культурам така погода пішла тільки на користь. Зразу на сьогоднішній день покращився стан пізніх культур, впливу великого негативного немає, є тільки позитивний вплив. При таких опадах на полях, звичайно, збільшилося наростання сорняка, бур'янів на тих полях, де можна провести ще обробки, на пізніх посівах проса там застосовуються гербіциди, на соняшниках, які були пізні посіви, застосовуються міжрядні обробітки, тобто догляд за посівами на сьогодні проводить. Наразі аграрії сподіваються, що з 28 червня в районі встановиться суха погода, і вони зможуть без великих втрат зібрати врожай озимих культур 2014 року.